Вітаю! Ви продовжуєте свій день із телеканалом «Відкритий». Для вас працює Валерія Майна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. 2 місяці під вартою АНД «Суд Дніпра» обрав запобіжний захід для підозрюваних у вбивстві 2 безхатьків. Одні дніпряни вже витратили гроші, інші тільки но чекають на них. На що люди витрачають вакцинальну 1000? Котики вчаділи, а від Тесли залишився тільки кістяк. Ймовірна причина пожежі на вулиці Нахімова у Дніпрі – замикання електроакумуляторів. Штучна чи жива ялинка – споконвічне питання напередодні Нового року. Відкритий поцікавився, що обирають містяни – свята з ароматом хвої або ж турботу про довкілля. Про це та інше більш детально. Взяли під варту. АНД «Суд Дніпра» арештував на 60 днів 3 підозрюваних у вбивстві безхатьків. Нагадаємо, трагедія сталася в ніч на 21 грудня поблизу 131-ї школи на житломасиві Лівобережний 3. Як з'ясувало слідство, компанія святкувала день народження 19-річного хлопця. На їхньому шляху трапилися безпритульні, яких вони почали безпричинно лупцювати та різати ножем. Однак цього молодикам на підпитку виявилось замало. Один з них взяв бетонну плиту і кілька разів кинув її на голови жертвам. Компанію, серед якої була 29-річна жінка, оперативники затримали того ж дня. Злочинцям загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Стан постраждалого важкий, проте він поступово йде на поправку. У лікарні імені Мечникова рятують 33-річного чоловіка, якого розстріляли у Новомосковську. Нагадаємо, стрілянина сталася ввечері 21 грудня у місцевому кафе. Туди зайшов невідомий і випустив в одного з відвідувачів до 10 куль. Спершу потерпілого доправили до місцевої лікарні, надали першу допомогу і того ж дня перевезли до обласної лікарні. Поки медики лікарюють пораненого, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство» і шукає стрілка. 7 пуль попали в його тіло, одна з яких пройшла через мозжечок. І наші нейрохірурги зробили операцію, убрали гематому, що спасло йому життя. Остальні пулі зайшли в грудну клітку, деякі в ногу, деякі розбили передпліччя. Він сьогодні реанімація з положительною динамікою, і ми раді, що потихонечку в нього появляється самостоятельне дихання і сохранення всіх життєвих функцій. Надіємося, що завтра, післязавтра вже знімемо його з апарату іскусственної вентиляції легких, і він буде йти на виздоровлення. Згорів гараж, Тесла та 2 мотоцикли. Повідомлення про займання у 2-поверховому будинку по вулиці Нахімова у Дніпрі надійшло до ДСНС об 11:00. На місці рятувальники встановили, вогонь палає в гаражі на 1-му поверсі. Полум'я швидко розповсюдилось і була загроза знищення всього будинку. 23 рятувальника приборкували пожежу 1.5 години. Вогонь пошкодив внутрішні стіни в коридорі оселі, сходи та домашнє майно. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання в акумуляторах, які стояли окремо від машини на зарядці. Люди не постраждали, але в полум'ї вчаділи 2 котиків. І це засмутило господарів будинку навіть сильніше, аніж втрата електрокара. Відразу до місця пожежі було направлено 4 одиниці техніки. По прибутті на місці пожежі було встановлено, що горить 2-поверховий житловий будинок на загальній площі 70 м². Загиблі та постраждалі внаслідок пожежі відсутні. У Дії тепер можна отримати компенсацію за пакунок малюка. Але зробити це в змозі лише ті батьки, які обрали гроші замість комплекту необхідних для немовляти речей. У грудні сума відшкодування становила 6300 гривень. У Дії підрахували, із запровадженням цього механізму українські батьки заощадять більш ніж добу свого часу, оскільки зникне необхідність сходити до 11 установ та замовити майже 40 різноманітних довідок. Батьки новонароджених, які не отримали пакунок малюка в пологовому будинку або в управлінні соцзахисту населення за місцем проживання, зможуть отримати грошову компенсацію через Дію. Згідно з новим порядком, скасовується необхідність подання довідки із закладу охорони здоров'я про неотримання пакунку малюка. Окрім того, отримання пакунку малюка стане можливим у разі народження дитини на тимчасово окупованих територіях.
Через дію можуть отримати й 1000 гривень повністю вакциновані. В Україні запрацювала програма «Є-підтримка». Держава почала виплачувати гроші за щеплення. Щоправда, віртуальні, і витратити їх можна не на все, що заманеться. Як отримати підтримку від країни та на що тратять вакцинальну 1000 у Дніпрі – далі у сюжеті. Цю 1000 ще називають заохочувальною. Водночас нею мотивують українців до вакцинації та підтримують вітчизняний бізнес, який найбільше постраждав під час карантину. Пані Наталія про те, що можна отримати кошти від держави, почула з новин. Каже, гроші зайвими не бувають. І вже думає над тим, на що пустить свою 1000. Я би і на книги потратила, може бути, на лікарства, да, тому що є в них необхідність. Ну і, може бути, навіть на фітнес би пішла. Отримати 1000 за вакцинацію можна тільки через застосунок «Дія». Однак не всі знаються на сучасних девайсах. Через це виникають проблеми. Я не дуже дружу з телефоном, і телефон старий. Вот. Я не знаю, як зробити так, щоб у мене тут з'явилась «Дія». Як... Що зробити, що нажимати. Щоб отримати ковідну 1000 від держави, треба бути громадянином України старше 18 років. Зайдіть у розділ «Послуги». Знайдіть послугу «Є-підтримка». Виберіть для виплати карту «Є-підтримка» та натисніть «Отримати допомогу». Заява надіслана. Очікуйте зарахування грошей від Мінекономіки. Розрахуватись віртуальною 1000 можна лише за певні товари. Йдеться про книжки, абонемент у спортзал чи фітнес-клуб, квитки в кінотеатр, театр, музей, на концерт, квитки на авіа та залізничні рейси по Україні. А з наступного року ще й ліки та соцпослуги. У Мінекономіки зазначають, з початку програми «Є-підтримка» найчастіше вакциновані кошти витрачали на книги, кінотеатри і театри. Ми вирішили дізнатися, на що планують витратити 1000 дніпряни. Лікарства нужні. Можливо, в кінотеатр піду, можливо, піду, придбаю декілька книжок. Це спа-центр, відпочинок. На лікарства є ж пенсіонер, а на що можна? Ой, не знаю, приблизительно так мислі перші, це там на якусь літературу цікавеньку, якщо вдасться подискати. Возможно, там в кіно, наприклад, сходити. Ну, так особо з тих варіантів предложених, так більше особо нічого. 1000 можна витрачати протягом 4 місяців після нарахування. Якщо кошти за цей час не використати, вони повертаються в держбюджет. У Артема Мороза залишилось на віртуальній карті 30 гривень. Він не став зволікати і миттєво скористався підтримкою та придбав бажане. Коли я почав про цю виплату, спочатку я хотів купити собі абонемент до спортзалу. Але потім я числа 10 грудня, напевно, побачив на афіші, що до нас приїжджає Сплін. Я, не вагаючись, через декілька годин замовив квитки і сплатив їх. Там ще знижка була 50% на другий. У Міністерстві економіки зазначають, на сьогодні гроші встигли отримати понад 2,3 мільйона українців, а витратили вже 200 мільйонів гривень. На Є-підтримку в бюджеті країни передбачили 8 мільярдів. У 2022 році програму планують удосконалити. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». А як отримати ковідну 1000 тим, хто не розуміється на сучасних девайсах? Що буде з грішми, які не використають вакциновані? Хто і коли зможе витрачати заохочувальні гривні не лише на кіно та книжки? Про ці та інші нюанси процесу освоєння ковідної 1000 поговоримо з гостею студії новин «Відкритого» Оленою Огієнко, начальницею управління департаменту адмінпослуг та дозвільних процедур Дніпровської міськради. Олено, вітаю, дякую, що завітали до нас у гості. Навколо ковідної 1000 було чимало скепсису, та виявилось, що отримати її на електронні картки було зовсім нескладно тим, хто, як кажуть, у темі. То що ж робити тим вакцинованим, хто не користується смартфонами та комп'ютерами? Добрий день. По-перше, я хочу зазначити, що з 19 грудня в нас стартувала саме наймасштабніша онлайн-послуга «Є-підтримка», яка діє на сьогодні в нашій країні. І дійсно, ті громадяни нашої держави, які мають смартфони, які зарегенерували ковід-сертифікату за стосунок «Дія», вони досить легко і швидко можуть отримати цю допомогу. Однак до нас звертаються з запитаннями мешканці нашого міста, які не мають смартфону, коли ж вони зможуть отримати
отримати цю допомогу. Уряд на сьогодні розглядає можливість запровадження другого етапу реалізації проєкту «Є-підтримка». Планується розпочати його у третьому кварталі 2022 року, але, можливо, і буде воно розпочати у другому кварталі, тому слідкуйте за новинами. І тоді мешканці нашої країни зможуть отримати цю допомогу у розмірі 1000 гривень фізично, можливо, на якусь банківську картку, навіть якщо вони не мають смартфона. Буде така реалізована можливість обов'язково. А якщо, припустимо, в мене немає дії, чи я не встигла оформити ці гроші до 29 грудня, я їх втрачаю або в мене ще будуть шанси? Якщо у вас немає застосунку Дія, і якщо ви не змогли зрегенерувати ковід-сертифікат, у нас у ЦНАП міста Дніпра у відділі Правобережному за адресою вулиця Марії Кюрі 5 та у відділі ЦНАП Лівобережному за адресою проспект Слобожанський 31Д працює пункт команди підтримки Дії. Ви можете звернутися до наших адміністраторів, які пройшли навчання, і вони вам нададуть безкоштовно повноцінну кваліфіковану консультацію і допоможуть там прямо на місці згенерувати ковід-сертифікат у Дії та отримати цю 1000 гривень. Перший етап, він надання цієї допомоги діє до 29 грудня. Якщо ви не встигнете оформити цю допомогу собі, ви зможете скористатися її з початку 2022 року. 1000 за повне щеплення можуть отримати дорослі та юнаки з 18 років. А що з дітьми? Чому немає 1000 для вакцинованих дітей? Поки немає 1000 для вакцинованих дітей, тому що ми розпочали лише реалізацію першого етапу цього проєкту є підтримки. Однак наші маленькі громадяни нашої держави, вони не залишаться без уваги і буде у другому етапі реалізовано і їх право на отримання допомоги. Олена, чи маєте інформацію, скільки дніпряни скористались можливістю отримати гроші за вакцинацію і на що вони їх витрачають? Скільки дніпрян взагалі скористалось, я не зможу розповісти. Якщо казати про тих мешканців нашого міста, які звертаються до нас у ЦНАП за отриманням допомоги щодо отримання цієї послуги, то приходять у нас день десь чоловік 5. І це особи так вік 45-55, і коли ми запитуємо, що вони хочуть отримати, то більшість з них відповідає книжки. І також багато приходить до нас осіб похилого віку, які ми роз'ясняємо, щоб вони не хвилювалися, щоб вони отримують 1000 гривень. Якщо в них є смартфон, то вони вже в січні, мабуть, буде реалізовано можливість купувати ліки за цю допомогу. А якщо в них смартфона немає, а є лише кнопочний телефон, то необхідно почекати реалізації другого етапу цього проєкту. І от щодо ліків, вже зрозуміло, у яких саме аптеках можна буде розрахуватися ковідною 1000? Самого переліку аптек ще немає, але я вважаю, що це буде як з переліком банків, які долучаються до проєкту «Є підтримка». Що всі аптеки будуть мати можливість і будуть мати бажання підключитися до цього дійсно важливого проєкту на сьогоднішній день. Тож, Олено, дякую, що завітали до нашої студії та за цікаву інформацію. Дякуємо за запрошення. А я нагадую, гостею студії новин відкритого була Олена Огієнко, начальниця управління департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур міськради. Говорили про ковідну 1000 та як нею скористатися. Без тепла та із захмарними тарифами за електроенергію. Так, уже більш ніж рік живуть мешканці новобудови у Слобожанському, а це 180 сімей. Дім здали в експлуатацію ще у 2020-му. З водою та електрикою, однак без газу. У квартирах опалення індивідуальне, а значить немає газу, немає й тепла. Тож зараз люди змушені рятуватися електрообігрівачами. Та тут нова перепона. За використані кіловати мешканці сплачують за промислові. Словом тарифом майже 6 гривень, бо не оформлені індивідуальні рахунки на електроенергію. Розтяти Гордіїв вузол намагався наш Олександр Тущенко. В одязі на вулиці, в одязі у квартирі. У таких умовах наразі змушена жити пані Наталія. Жінка купила квадратні метри в новобудові влітку 2021-го. Зробила ремонт і нещодавно оселилася. Вода, електрика в помешканні були, а ось газ – ні. Говорить, їх постійно годують завтраками. Натомість
мають тільки холодні батареї. Кондиціонер. Да, включаю кондиціонер на 16 градусів на мінімум, тому що, ну, пытаешься как-то экономить. Пока я на роботі 16 градусів, коли я приїжджаю з роботи, я ставлю на 21. Это все равно прохладно. І быстренько там как-то натопил. Ну, вот как-то так, ходим одетые, спим одетые. Але обігрівати квартиру – це пів справи. Якось треба гріти воду та готувати їжу. Дополнительно купили конвектора, все від газу. Так же само газовая, у нас є газова плита, но пришлось купити ще конвекторну плиту, тому що треба как-то готувати. Кушать. Жінка каже, на електроприлади їй довелося витратити додатково більш ніж 10 тисяч гривень. Ба більше, уже другий місяць поспіль її родина платить за хмарні рахунки за електрику. Ви заплатили за електроенергію в ноябрі місяці, ми 2681, це тільки за електроенергію. Накрутили 506 кВт, але ми не включаємо постійно, включаємо тільки утром і включаємо где-то к вечору і на ніч. Вот мы столько накрутили. В этом месяце уже будет холода стали больше, я думаю, что будет больше. Люди с претензиями пішли до керуючої компанії. Там у затримках з подачою блакитного палива звинувачують газову компанію. Днепрогаз не выполнил свои работы в срок, потому что договор был заключен застройщиком на выполнение всех газораспределительных и монтажных работ на сентябрь этого года. Произошел сдвиг на 2 месяца, а как мы видим, уже не на 2 месяца, а уже на 2,5 месяца. У Дніпрогазі, кажуть, не подали газ, бо встановлювали та налаштовували високоточне новітнє обладнання. Крім того, на підприємстві не вистачає робочих рук, аби вкластися в строки. Дуже плотна робота з производителем була проведена, і з застройщиком постійно спілкуємося. Це цілий комплекс робот. Ну, как бы називати якісь тривіальні причини не буду. Не было целенаправленного промедления, не было какого-то такого, знаете, не знаю, безалаберности или нежелания что-то делать, да? То есть просто шел технологический процесс, сложный технологический процесс. На підприємстві обіцяють подати газ дня на день, а поки що люди змушені грітися електрообігрівачами і платити за використані кіловати за промисловим тарифом. Як кажуть в енергопостачальній компанії ДТЕК, ситуація залишиться незмінною, якщо забудовник не надасть необхідні документи. По-прежнему не предоставлен акт ввода в експлуатацію, не предоставлен проект на электроснабжение внутренних сетей, соответственно, не установлены приборы учета. Поэтому у компании пока нет оснований заключать договор с управляющей компанией. Будинок здали, комунікації підвели, люди отримали документи на право власності. Далі мають самотужки займатися оформленням індивідуальних договорів з газовою та енергетичною компаніями. Така відповідь забудовника. Законом не предусмотрено, що застройщик заключає договори з сетями. Це робить власник квартир. Напрямую заключает, открывает особисті рахунки. Право власності є непосредственно у власників квартир. У забудовника, то есть у нас нету права власності на квартири. Мы куда ни обращались, управляющая компания нас кормит обещаниями, дайте нам хотя бы, говорим, или газ, или свет нормальный тариф, чтобы люди могли нормально, ну, чтобы эти платежки были какие-то нормальные. Риэлтор Кирило Жовтопуп радить тим, хто купує квартиру в новобудові, вивчати договір з забудовником і бажано, щоб поруч був адвокат. Когда будут подключены все коммуникации? Это второй и самый важный момент. То есть лето – это хорошо, но мне как человеку нужна вода, мне нужен как минимум свет. Когда это будет? И самое главное, кто за это отвечает? То есть, как мы говорили, есть еще понятие управляющей компании. Иногда разбрасывают ответственность, застройщик иногда пытается сделать так, что управляющая компания должна нести за это ответственность. На момент выхода сюжету газу в квартирах людей так и не з'явився. Олександр Тушченко, Роман Івашинов, Олександр Вернегоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Новенька ігрова кімната, затишний коридор. У Дніпровському центрі соцпідтримки «Мамине щастя» відремонтували дитячу. Обладнали її яскравими меблями та іграшками. У холі замінили стелю та оновили стіни. На це з міського бюджету виділили 334 тисячі гривень. Як живеться в центрі та хто туди потрапляє, бачила наша Галина Ізмайлова. Марія разом зі своїми трьома дітьми живуть у маминому щасті вже місяць. Сюди вони прийшли самі, з лікарні, після того, як Марію вкотре побив чоловік. Нині вона чекає на розлучення та припис про заборону кривднику наближатися до неї. Жінка працює, водить дітей до школи і дитсадка, спілкується з психологами. Тут я отримала захисту, в першу чергу захисту для себе і для своїх діток. Тут я отримала необхідний
на первое время продукты и получаем мы их здесь постоянно, правовую защиту. И здесь я знаю, що мені не треба нікуди біжати, зриватися, що я тут знаходжусь в безпеці. Таких, як Марія, тут 13 жінок і їхні 23 дитини. Усього за 2021 рік у маминому щасті надали прихисток та допомогу 112 людям. Загалом мамам тут можна жити 9 місяців, жінкам без дітей – 3. Здебільшого це бабусі, які постраждали від власних синів чи доньок, каже очільниця центру Марина Зименкова. Говорить, мешканці тут забезпечені усім необхідним. Заклад отримав субвенцію державного бюджету у розмірі 1,5 мільйона гривень під державну програму протидії домашнього насилля. Придбаний телевізор, придбані дві пральні машини, придбані сушильні машини, повністю замінена меблі для кухні, придбано комп'ютерну техніку для працівників, придбано сенсорну кімнату, придбано кухонний посуд і кухонні машини, і блендери, і міксери. Здебільшого постраждалих сюди привозять мобільні бригади Дніпровського центру соціальних служб. Мобільні бригади за 2021 рік було здійснено понад 915 виїздів, надані допомогу громадянам. Більша кількість, це понад 600, це поступило від поліції. Але також є самозвернення громадян або звернення громадян на урядову гарячу лінію, а також є звернення, телефонують на спеціалізовані служби, які розташовані в кожному районі при центрі. У 2021 році від домашнього насильства постраждали 45 чоловіків, каже Анастасія Тищенко. У 2022-му у Дніпрі відкриють і денний центр соціально-психологічної допомоги із кризовою кімнатою на проспекті Нігояна, 3. Туди зможуть звертатися всі, хто страждає від домашнього насильства. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Штучна чи жива? Ось у чому питання. Напередодні Нового року щоразу постає питання, яку ялинку обрати. Одні не уявляють свята без аромату хвої, інші віддають перевагу ялинці штучній. Мовляв, вона і природі менше шкодить, і служитиме довше. Тож, яку ялинку обрати та скільки коштує цьогоріч новорічна красуня, дізнавалася Марія Требушенко. Штучна ялинка краще за живу. У цьому переконана дніпрянка Олена. Жінка має власну ялинкову крамницю та добре знається на штучних деревах. Каже, така красуня гарна, зручна, до того ж ліс залишається неушкодженим. Іскусственні ялинки, вони мають більш правильну форму, вони не осипаються, прості в зборі. Також це вложення на багато років вперед. И, например, вот такие, как здесь, искусственные елочки имеют в себе встроенную гирлянду, что значительно упрощает их украшение. Штучна ялинка може стати прикрасою селі щонайменше на 10 років. Проте за умови, що вона виготовлена з якісних матеріалів. Тому, аби дерево радувало вас якнайдовше, на якості економити не варто, радять фахівці. Якщо ми говоримо у європейському производителі, то це буде ціна від 12 тисяч гривень і вище. Тобто все залежить від розміру ялинки, також від кількості встроєних LED-огоньків підсвітки. Якщо ми говоримо об українських виробниках, я знаю, що це від 2 тисяч, там от далі. Аби обрати якісну штучну ялинку, варто звертати увагу на голки. Вони мають добре тримати форму та не обсипатися при дотику. А гілочки повинні надійно кріпитися до стовбура, при цьому зберігаючи гнучкість і рухливість. В первую очередь это, естественно, ножка, потому что очень часто бывают некачественные материалы использованы, и такая елка простоит у вас там год-два, особенно если неправильно используется, либо, не дай бог, наступите. Второй момент – это, естественно, материал, с которого сделан, потому что бывает некачественный пластик. А у дніпрянка Валентина зустрічає Новий рік лише із живою ялинкою. Для неї це сімейна традиція. Это запах, это все детство мое оставили родители мои, живые, большие, красивые елки. Вот. Ну, не знаю, я считаю, просто искусственные елки как-то, да, они красивые, но все равно не то.
Те, що ялинки та сосни, які напередодні свят з'являються на ринках, рубають у лісі – міф, заспокоюють лісничі. Сосни вирощують на спеціальних плантаціях для продажу. Зокрема, у лісгоспах Дніпропетровщини зростає майже 70 тисяч дерев. Ялинки, вирощені легально, мають спеціальне маркування. Всі ялинки в Україні повинні мати бірки і штампики внизу на зрубаному місці, ну там краскою. Люба бірка заводиться, якщо є в телефон, там що, стріх-код, там все показано, звідки ялинка зрубана. Ціна на хвойні красуні, кажуть продавці, суттєво не змінилася. Цьогоріч сосну можна придбати від 300 до 900 гривень, в залежності від розміру та пишності. Все залежить від сорту ялинки. Тобто, якби різні сорти стоять по-різному. Двухметрова, якщо проста ялинка, там буде стоїти в пределах 450-500, да, там в такому плані. Якщо це стрижена сосна, то це там буде 800-900. Якщо це кримська, то у кримки теж там 700. А от ялинка обійдеться суттєво дорожче, бо ці новорічні красуні переважно імпортні – з Данії, Голландії та Польщі. Є карпатські такі, є голландські. Голландські – від 1500 і вище, а карпатські – від 800 і вище. Якщо така ціна зависока, а прикрасити оселю все ж хочеться, дерево можна придбати в лісовому господарстві. Зокрема, це росте кримська сосна, так називає, сосна палаца. Правильніше називати її, ну, кримська, всі говорять. До 2 метрів, від метра до 2, 260 гривень. Альтернативний варіант – ялинки в горщиках. Вартість її від 400 до 2 тисяч гривень. Потім дерево можна висадити у дворі або біля будинку. Проте не поспішайте виносити ялинку на вулицю після свят. Дерево треба адаптуватися. Тож спочатку помістіть його на балконі і лише за тиждень виносьте на вулицю. Марія Требушенко, Сергій Макаров та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, приємних вам передноворічних клопотів і вірте, цієї зими все обов'язково зміниться на краще.